Вони проводять фестивалі здорового способу життя, допомагають зимуючим птахам та прибирають зелені місцини свого рідного Рівненського району. Учасники учнівської спілки «Екіпаж» пояснюють, разом простіше покращувати себе та світ навколо. Організація зібрала найбільш енергійних, креативних та ініціативних школярів. За 7 років своєї діяльності «Екіпаж» став призером численних учнівських фестивалів та конкурсів. У нас також діють 6 центрів. Це центр «Вибір», «Пізнай себе» та багато центрів та ще декілька центрів, які були орієнтовані на особистість, на її цінність, на ставлення до себе, до природи, до держави, також до благодійності, до милосердя. Нині екіпажники приїхали поділитися здобутками та планами з юними колегами з інших куточків нашого краю. Вони беруть участь у вже 8-му за ліком обласному зльоті лідерів учнівського самоврядування. Протягом дня декілька десятків найактивніших школярів області будуть представляти свої команди, перевіряти ораторські здібності та проводити майстер-класи для однолітків, а також виберуть собі нового лідера. Це такий обласний конкурс, де вибирають найкращого лідера з області, і таким чином він, за умовами цьогорічного, він стане головою обласної ради старшокласників. Найперше, це креативність його інтелігентність, його вихованість, його вміння ораторства і вміння залучити людей до себе в команду. Цьогорічний злет дещо відрізняється від попередніх. Організатори врахували тривожну ситуацію в державі. Держава перебуває в стані війни, і це зрозуміло робить відбиток. І такі самі лідери, діти, які знаходяться на сході, не мають можливість зробити те, що ми робимо сьогодні тут. Є діти, які переселилися до нас. Тому, зрозуміло, цей відбиток є. Ми, як правило, це робили довше, ми робили це святковіше. Колективи активної та творчої молоді діють чи не при кожному загальноосвітньому закладі Рівненщини. Освітяни нараховують не менше 700 таких організацій. Найкраще входять до складу районних та міських осередків. Найчисельнішими є Дубровицька районна рада старшокласників «Лідер», Асоціація дітей лідерів Костопільщини «Ровесник» та парламент дітей міста Рівне. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».